Близько 20 тисяч етнічних лемків та поціновувачів їх культури зібрав на монастириській землі фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Побувала на урочистому дійстві і наша журналістка Наталія Михралєєва. Подробиці у сюжеті. Цьогорічний 16-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини» особливий, адже приурочений до 70-ї річниці депортації лемків. Розпочався фестиваль урочистою ходою центральною вулицею Монастириська та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку і пам'ятного знаку депортації. А в лемківському селі, що розмістилося в урочищі Бичова, гості зустрічали театралізованим літературно-музичним прологом, приуроченим до ювілею депортації українців з Польщі. Відкриваючи фестиваль, його учасники підняли прапор України, виконуючи державний гімн. Заспівали також урочисту лемківську пісню «Гори наші». Особливе ж захоплення викликало традиційне дійство запалювання головної ватри. Цей рік є особливий, тому що наші українці, лемки, в 1945-46 році були розкидані по всій Україні. І дуже багато, чомусь так сталося, видно, що ми, лемки, українці, які проживали там, на прикордонні, разом з УПА, ми захищали українську свідомість, захищали українство. І, видно, нам помстилися за це. І лемки було кинуто в степи України. Їх не пускали назад, не могли втекти. Вони копали землянки, проживали там, в тих землянках. А навесні вони розбіглися і втікали назад, ближче до свого дому, до Лемківщини. Але тут було виставлений кордон, і вони не могли перебратися і залишилися на Західній Україні. Цьогоріч лемківську спільноту вшанував своєю присутністю патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Він провів святу літургію та помолився за жертв депортації і тих, хто віддав життя за Україну. Ми, християни, коли згадуємо ті трагічні події, ми перетворюємо їх в молитву. Бо хто справді, якою статистикою, яким людським словом може висловити біль людей, яких виганяють з їхньої рідної хати? Біль народу, якого позбавляють його рідної землі? Біль людей, які втрачають могили своїх предків і бачать, як палають їхні духовні святині? Сьогодні, коли ми згадуємо ті сумні події, я думаю, ми схиляємо голову перед силою і незборимістю славного лемка і лемкині. Завітав на фестивалі очільник області Степан Барна. Доля лемків і їх культура йому особливо близькі, адже сам має лемківське коріння. Голова облдержадміністрації нагородив вихідців з Лемківщини, учасників антитерористичної операції, почесними грамотами та медалями за оборону рідної держави. Це не просто свято для мене, як голови обласної державної адміністрації, а для мене це свято для моєї родини. І, напевно, вперше в Тернопільській області, в історії Тернопільської області, головою комітету по проведенню фестивалю лемківської культури є голова обласної державної адміністрації лемко за походженням. Це перший момент. А другий момент – це, звичайно, те, що цей захід є безпрецедентним. Ми чітко усвідомлюємо те, що відбувається на сході України, але ми сьогодні маємо очевидних героїв, хлопців, котрі є вихідцями з лемківських родин і сьогодні віддають своє життя за територіальну цілісність нашої держави. І саме проводячи цей фестиваль лемківської культури, я радився з цього приводу і з кіборгами, вихідцями з лемківських родин. І всі вони зійшлися на тому, що нам потрібно відновлювати фестиваль лемківської культури як такий, який покликаний консолідувати і об'єднати українське суспільство. Свої творчі доробки на фестивалі представили близько 70 майстрів народних ремесел Тернопільського краю. Тут можна було придбати вишиванки, рушники, ткані пояси, прикраси з бісеру, дерев'яні та металеві вироби і глиняний посуд. Лемківську ж пісню дарували глядачам майже 90 професійних і аматорських колективів та окремих виконавців з Тернопільщини, Львівщини, Прикарпаття. Були також співаки русини-українці з Польщі, Росії, Словаччини. Пісні ж для дітлахів лунали на дитячій ватрушці. Мала мне фраера годинаря, что робив годинники для цесаря. Як зачала година бить, мала мне фраера, юж не мамы.
Гордістю лемківської культури є національне вбрання. Всі елементи лемківського одягу – це свідчення вишуканості естетичного смаку його творців. Лемківський одяг має бути от пишна спідниця, в такій ленточці, такий фартух пишний. І головне – блюза, от які скільки років, і вона з таким відворотом, бачите, закладний комірчик. Тут так вишито, а тут зовсім по-другому. Оце є поляни Кросно, характерно для полян Кросно, кроснівське воєводство. І лемкиня має завжди себе комфортно чути в тому одязі. Її повинно не обтягувати. А головний бій, ото має бути о, чепчик такий і хустка. Ото лемківська хустка. Так ходили заміжні жінки? Так, ходили заміжні жінки. Дівчатка мають мати корони. О, наша солістка, вона суто в короні. Всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини», що зібрав лемківську спільноту з усіх куточків України і гостей за кордону на етнічне святкування, тривав два дні і завершився службою Божою за мир в Україні.